У Слов'янську сьогодні коливо освячували. Коливо – своєрідна пісна страва, яку готують з пшениці чи рису з додаванням меду, фруктів і горіхів. Традиція освячувати коливо в п'ятницю першого тижня посту бере початок у 4 столітті. Римський імператор Юліан Відступник, перешкоджаючи християнам поститися, розпорядився окропити ідоложертовною кров'ю всю без винятку їжу на ринках Константинополя. Це означало, що християни, яких Юліан люто ненавидів, мали просто померти від голоду, оскільки вживати продукти, скроплені кров'ю, що її принесли в жертву язичницьким богам, християни не стануть. За церковним переданням, в цей момент константинопольському архієпіскопу з'явився святий великомученик Феодор Терон, який сповістив, що наказ імператора не встиг поширитися на домашні припаси християн – пшеницю і мед, і велів християнам змішати пшеницю з медом і їсти. Благодарность того события, благословения, как бы с небес великомученика мы сегодня вспоминаем из года в год. И это событие нас радует не просто коливом вкусным, стоящим на столе, а радует потому, что Господь, как любящий Отец, заботится за каждого из нас. У цей день люди з самого ранку приходять до церкви, аби вистояти колінопреклонну службу і взяти коливо. Його за традицією готують прихожани храму, потім освячують під час служби та роздають всім присутнім. Це дуже велика святость для нас. Так що ми отримуємо здоров'я, удовольствие і бажання жити. Это очень важно, потому что в свое время вот святой Феодор, который был Феодор, он как раз сказал, что коливо утешает здоровье, дает здоровье, благодать и всего хорошего. Загалом під час Великого посту відбувається багато таїнств. Одне з них – маслособорування – відбуватиметься 25 березня о 17 годині в храмі Святого Духу.